Вітаю всіх, хто щойно долучився до нашого каналу. В ефірі актуальне інтерв'ю. Сьогодні гість нашої студії Владислав Романов. Він політолог. Будемо говорити про ситуацію у світі, пов'язану із епідемією і не тільки. Доброго вечора нашому гостю. Давайте почнемо із вашої думки щодо ситуації, економічної ситуації у світі взагалі і як це впливає на Україну. Я розумію, що ми маємо своїх факторів масу, але ж ми залежимо від ситуації у світі. Добрий вечір. Знаєте, питання таке дуже глобальне, як і те, що зараз ми спостерігаємо. Знаєте, я би сказав таким чином, що світ, ну і Україна як частина цього світу, були абсолютно не готові до сприйняття от ситуації з епідемією коронавірусу. І події розвиваються, знаєте, за теорією доміно. Коли там перша подія викликає там другу, третю, там четверту, така ланцюгова, значить, реакція. Інколи вона хаотична, хоча здається, що нібито після досвіду, який там був у попередніх пандеміях, у дуже серйозних там спалахах інших там інфекційних захворювань, які, до речі, Світова організація охорони здоров'я таки вдалося там, скажімо, ну, якщо там не викорінити, то приборкати в достатньо зупинити, мірі, да, зупинити або локалізувати принаймні. Угу. І є відповідні протоколи, є відповідна стратегія подолання от таких от речей. Ну, знаєте, у мене була така абсолютно саме суб'єктивна думка, що були настільки непідготовлені і настільки б забули про це, скажімо, такий хід подій, що реакція виявляється зараз абсолютно різною. Але з другого боку, можна сказати, що фактично це є краш-тест для національних систем, державного управління, економіки, безумовно, охорони здоров'я і насамперед стану громадянського суспільства. Причому в будь-якій країні. У будь-якій країні абсолютно світу. Але дивіться, да, яка от все ж таки різні стратегії. В одні країни вводять дуже жорсткі карантинні там заходи, вже там військових там на вулиці там виводять, зокрема, як це там в Іспанії, там в Італії, там Франції. Країни Північної Європи, знаєте, така витримка, залізні нерви. Вони сподіваються на свідомість громадян, вони кажуть. Не тільки. Вони говорять, що в них абсолютно інша стратегія підходу до цього. Вони зараз не поспішають вводити такі тотальні мобілізаційні антикарантинні заходи. От що робить зараз Україна? Ну, з одного боку, ми, якщо порівняти всі ці заборони, які є, то ми вже ввели майже там всі, які тільки можливі, не вводячи надзвичайного стану, в той же час там показники захворівших і інфікованих у нас значно менше, але це є питання діагностики. І часу, я думаю. Так, і будемо чекати, да, зараз прийдуть ці тести, і, можливо, ситуація буде змінюватися. Ну, дуже не хотілося б, щоб вона була для нас вкрай такою несприятливою. Ну, а стосовно економіки, знаєте, от прогнози або повний розвал, 50% там ВВП втрачає американська економіка, або це буде якийсь там незначний спад, потім, значить, там повернення. Пишуть про те, що от нібито є сигнали там з Китаю, що починається відновлення там економічних там показників. Знаєте, картина абсолютно така от протилежна. Тобто виявити якийсь такий загальний тренд дуже складно. Так, я тільки хотіла запитати. Дуже багато експертів і дуже протилежні думки. Навіть у тому ж МВФ вони дають абсолютно різні оцінки. Одні кажуть, вмирає все, інші кажуть, ні, витримає, і що цього разу ця криза, вона не слабша, а країни більш підготовлені, ніж та, що була у 2008 році, наприклад, що економіки країн вистоять і готові до таких викликів. Кому вірити і які оцінки, і в яку сторону рухатися, мені здається, зараз не знає ніхто. Або ніхто не скаже, що він знає. Знаєте, ситуація від 2008 року, вона відрізняється тим, що пройшло 12 років. І це не просто 12 років, це темпи дуже інтенсивного розвитку, впровадження новітніх технологій, тотальної комунікації.
діджиталізації цілих галузей. Подивіться, от реакція, от, умовно кажучи, я можу сказати, що точно от і України, і світ вже не буде таким, яким він був до коронавірусу. Так. Тобто цей вплив буде відчутний, і деякі елементи вони залишаться, от з надзвичайних вони стануть звичайними. Тому що люди побачать, і фактично системи побачать, що так можна працювати дистанційно, там, да? не скупчуватися, там, вилучити якісь зайві ланки в управлінні, там, в виробництві, таке інше. Ну, умовно кажучи, давайте будемо шукати позитив. Перехід на дистанційне навчання от зараз в наших вишах і в школах, і я от там спостерігаю там, з реакцією там, студентів, викладачів, і бачу, що тут є плюси. Це не найгірший що досвід. Вони почали да, дійсно працювати. Ну, знаєте, така форма, вона багато років існує там в зарубіжних університетах, і я мав можливість там спостерігати, як навчаються і студенти, як працювали мої колеги. Ну, давайте скажемо, це є плюс. Друга ситуація – це, безумовно, тестування системи охорони здоров'я. Для України велика біда є в тому, що вона нас захопила не то, що зненацька, а підступно в той момент, коли у нас стара система демонтована, перехідний, наполовину, нову ще не зробили. І от саме в такий момент, коли фактично сама система охорони здоров'я значно просіла, і зараз ситуація зависає, тобто частина там лікарів мусить відійти на там фінансування місцевого охорони в самоврядуванні, в яких для цього не вистачає коштів. І взагалі треба говорити про ну, це колосальна дуже реформа. Це може бути окремою темою. Я думаю, у вас в студії вже так, це обговорювали. Але зараз вчора я чула думки, що пропонують відкласти цей другий впровадження цього другого етапу через ситуацію, яка склалася. Умовно кажучи, нам ми будемо змушені загальмувати і інші реформи, які сподівалися, і які були проголошені як такі, що будуть відбуватися, зокрема адміністративна реформа. Так, так. Адміністративна реформа тоді нас впритул підводить до питання, як ми будемо проводити місцеві вибори. Не тільки тому, що там коронавірус, і якщо, скажімо, найгірший сценарій, що ми будемо змушені тримати тривалий карантин і, ну, можливо, там різних там рівнів там обмежень, але ще тому, що просто у нас одна половина країни перейшла в ОТГ, друга половина не перейшла. І у нас виникає тут ціла купа організаційних і насамперед правових колізій. А можливо, ви припускаєте, що можливо таке, що перенесуть вибори, місцеві вибори через ситуацію, через наслідки ситуації, якщо вона завершиться? Знаєте, для такого рішення потрібен дуже великий консенсус в суспільстві. І це окрема є тема, про яку от я би хотів сказати там кілька слів. Нам треба пройти зараз по лезу бритви, щоб не звалитися з одного боку в анархію, з другого боку в авторитаризм. І оскільки все ж таки інститут демократії в Україні, я би не сказав, що вони там міцні і такі перевірені часом, вони скоріш екстремальні, то ризики є дуже великими. І для того, щоб ухвалити рішення про відтермінування виборів або перенесення їх, то потрібна дуже велика довіра політичних частин цього спектру. Да, його немає. Да. Зовсім. І більш того, фактично, отакі от колізії вони дуже часто використовуються для того, щоб підсилити свої позиції, послабити там позиції там конкурентів. І людям це дуже сильно кидається в очі, вони відразу це помічають. Тому тут зараз сказати дуже складно. І, скоріш за все, от я приєднуюся к той думці, що зараз треба взяти такий певний, мовно кажучи, політичний трішечки карантин на цей час, тому що і Верховна Рада зараз мусить ухвалювати рішення виключно для подолання цього лиха. І найголовніше – передбачити наступні кроки. Тому що, знаєте, ми зараз говоримо про якісь події, які ну, треба було ухвалити, скажімо, там вчора-позавчора. Ну, є такі, що не дозволять кредит отримати, наприклад. Кредит необхідний зараз для, ми знаємо, для чого. Його не дадуть, поки не ухвалять ті два закони, так, які вимагає МВФ. Так, да, це процедура, умовно кажучи, абсолютно зрозуміла. Питання дещо в іншому. Ми можемо стикатися дуже серйозними соціальними наслідками.
і які, якщо вони підуть в неконтрольований спосіб, то вони тоді можуть мати руйнівну силу не менш ніж пандемія. Знаєте, от, на жаль, там європейська там колишня там історія царської Росії, пригадайте там чумні бунти, холерні бунти 19 століття. Тобто пандемія супроводжується дуже часто голодом, супроводжується введенням надзвичайних обмежувальних заходів, які населення не розуміє, свавіллям влад, і це приводить до серйозних таких заворушень. Дуже небезпечно, коли це починає, скажімо, брати такі форми фактично ксенофобії. Ось бачите, а результат показує, що країни, які живуть недемократичним шляхом, які живуть там авторитарні, їм легше подолати такі наслідки, як зараз це, епідемії. Так, така точка зору є. Вижити це, легше. Це медична точка зору, але питання тут в іншому. Що з точки зору, скажімо, ефективності і невідкладності якихось от таких от процедур протоколів, там дійсно раз і всіх там загнали, ніхто не протестує, ніхто ніде не йде. Всіх розстріляти. З другого боку, а що ми знаємо от реально про ситуацію в тому Китаї? Інформаційно зачинена країна. Так. Дуже колосальна така, знаєте, от, ментальна відстань між європейським там з європейською свідомістю, європейськими традиціями там, і китайськими. Величезний досвід приховування або навпаки створення цього роялю в кущах. Тобто видавання якоїсь такої ситуації за реальною, якої там насправді немає. Знову ж таки, чи є достовірна статистика? Чи є розуміння масштабів того, що там відбувалося? Причин? Насамперед, вони ж знову такі. Ну, є така думка, що ми не дізнаємося ніколи, що, як пішло, звідкіля пішло, штучний чи не штучний вірус, його випустили, чи він вирвався сам. Ну, конспірологічних теорій зараз так вистачає. Нормальна ситуація, якби, скажімо, найбільшу увагу зараз приділяли, безумовно, там, обмеженню і подоланню цього вірусу, вироблення ліків, але мусить бути і фідбек. Мусить бути ретельне розслідування, дійсно, звідки він з'явився. Якщо це випадковість, то як нам, скажімо, убезпечити себе від, скажімо, наступних таких, так, таких речей. А це можливо зараз розслідування, чи це можливо за там 10 років, коли там, як завжди це відбувається? Знаєте, знову таки, це є питання відкритості, довіри і щирості. Якщо такі якості будуть присутні, то безумовно. Якщо, скажімо, буде бажання щось там приховувати або казати напівправду, було взагалі, скажімо, фальсифікувати докази, там, документи, я не знаю, там, обладнання, ховати там людей, які розполагають таку інформацію, то безумовно, навряд чи ми дізнаємося про це. От, але, знаєте, ну, вірусологи попереджали десь років вже 30-40 тому про те, що ми наближаємося до певної такі от, такої великої дуже там небезпеки, тому що і реально змінюється світ, і слабший імунітет, і з'являються... Там і про циклічність кажуть, повторення, там, ну, все ж таки, змінення населення земної кулі, там, понад 7 мільярдів, це по-перше, а потім, які комунікації подивитися, яка кількість людей, яка кількість товарів перетинає там постійно кордони, і знову ж таки всі ці мікроби там потрапляють інколи в надзвичайно, скажімо, придатну там для свого там розмноження середовища. То, знаєте, ну, прикладів таких є дуже багато. Але знаєте, от так от я дивився багато коментарів, і інколи у мене, знаєте, виникало таке враження, що одною з реакцій, світових реакцій на от цю пандемію коронавірусу буде більш таке усамітнення національне. Тим більше, що от ви говорите, от восьмий рік, там, да, такі масштаби. Зараз економіки стали більш самодостатніми. Ну, мені взагалі здається, що не факт, що Євросоюз, він залишиться у тому вигляді, який існує на сьогодні. Кордони, скоріш кількість все, країн. Ну, мені здається, що будуть наслідки, навіть ментальні зараз. Італія одна залишилася. Не дуже там допомагають партнери, так, коли вони в епіцентрі.
Я не знаю, як це там буде впливати. Ну, знаєте, це є питання відданості цінностям і от тим деклараціям, які підписувалися, так, які узгоджувалися, так, які декларувалися. Да? Питання в осмисленні всього. І дійсно не факт, що, скажімо, деякі там форми можуть бути змінені або там призупинені, або якимось чином трансформовані. Безумовно, дуже серйозний вплив на економіку, з якою ми починали. Ви знаєте, одна із таких тем, і тема є дуже є серйозною, це тема все-таки та, що світові олігархи, найбагатіші люди, транснаціональні корпорації, які фактично привели до того, що ця межа і дистанція між різними країнами, вона збільшується з року в рік. І відстань між найбільш багатими і рештою населення, вона теж ця дистанція зростає. І одна з причин може бути, знову ж таки, в тому, що переосмислення отаких світових економічних зв'язків. Ну, тяжко прив'язати там коронавірус там, до ціни на нафту або там інших таких от речей. Але сучасні технології, знову ж таки, повторюю, дають можливості більш автономного існування для окремих країн, там, для окремих там територій, не кажучи там про те, що якщо, скажімо, ми будемо відходити від традиційних там от економічних таких показників, як випловка сталі, там да, нафта, там чи газ, будемо переходити на більш високі рівні. Ну, знаєте, воно може дуже серйозно все змінити. Угу. Ну, шкода, безумовно, подорожів, шкода, безумовно, можливості там побачити світ. І, знаєте, от, як казали там багато моїх знайомих, слухай, ну це ж так класно, можна сісти і реально злітати у Відень, випити каву. Угу. От, ну, цього буду реально шкода, ну, сподіваюся, що знаєте. Ну, це тимчасово, я думаю, да, що це думаю, тимчасово, що, да, там, це воно пройде. Але от питання можливої от, уніфікації системи охорони здоров'я і попередження от таких от речей, я думаю, що все ж таки будуть відповідні висновки, будуть наслідки. Угу. Коротко маю завершувати. Що робити нам зараз? Чекати, виконувати, я не знаю, можливо, там хтось протестує проти того, що зараз пропонує там український уряд і керівництво. Знаєте, нам насамперед треба зберігати холодну голову. Чисті руки, да? І холодна голова. Для того, щоб ми не наробили зараз помилок і дурниць, з яких потім буде дуже тяжко виходити. Безумовно, питання зараз номер один – це збереження здоров'я і життя людей. А це неможливо, знаєте, забезпечити якимись тільки там указами президента чи постановами Кабміну. Це настрій суспільства і здатність органів влади до впровадження ефективних от таких от заходів. Знаєте, якщо люди не будуть виконувати умови карантину, так, ніяке Міністерство внутрішніх справ з національними гвардійцями цього зробити не зможе. Тобто це питання є номер один. Друге, ну, не панікувати. Тому що, знаєте, знову ж таки, от вся логіка психологічна, така хвиля, вона завжди приводить до того, що з'являються якісь там клікуші, починається якась там масовий психоз, там з гелікоптерів на нас там щось там трусили, нам по телевізору там щось показували. Люди добрі, от звертаюся до вас. Пригадайте, будь ласка, як ставили ви банки, заряджали креми від Кашпіровського з чумаком. Ну от, ситуація. Так що, знаєте, обережно. Будемо обережними. Обережні і оптимістичні. Дякую вам. На цьому завершимо. Дякую за візит. І ще раз дякую за спілкування. Глядачам нагадаю, гостем студії був Владислав Романов, політолог. Дякую вам за увагу. На все добре і залишайтеся на 9 каналі. До побачення.